Учні 8 Б-класу Мукачівської спеціалізованої школи номер 4 долучилися до акції «Вечірня за донат» та відвідали вечірню екскурсію в замку Паланок. У рамках програми «Екскурсія за донат» ми вирішили відвідати родзинку нашого міста, замок Паланок, який зазвичай бачать всі в день, а тут ми вирішили побачити його вночі і отримати незабутні враження, незабутні емоції, тим більше, що це ще одна можливість побути разом і не тільки учням, а й батькам, ну і заодно внести свій посильний вклад у нашу перемогу. Школярам розповіли про цікаві історії замку, його правителів та провели замковими мурами. Найбільшу цікавість у хлопців та дівчат викликала катівня, яку у часи князів Корятовичів та княгині Ілони Зріні часто використовували для в'язнів та полонених. Ця екскурсія була дуже пізнавальною та дуже цікавою, була дуже захоплюючою. Я думаю, всі внесли собі якийсь урок після цієї екскурсії, тому пропоную всім відвідати цей дивовижний замок. У дивовижному нашому замку Паланку мені була дуже цікава та пізнавальна ця екскурсія. Пропоную всім прийти до нас, аби побачити замок та ці всі дивовижні краєвиди. Вечірня екскурсія мала свій особливий шарм та сподобалась кожному, хто прийшов послухати історії та легенди головної будівлі міста над Латорицею. Історію свою треба знати, тим більше, коли це така унікальна пам'ятка. Ну і відчути таємничу атмосферу і бажання заглибитися в історію, знати її і популяризувати. Захід ніс і благодійну мету, адже вечірню екскурсію за донат проводять за внески, кошти з яких будуть спрямовані на закупівлю необхідних речей для наших захисників. Учні школи та їх батьки задонатили під час екскурсії 5250 гривень для допомоги українським військовим. Екскурсії в рамках програми «Вечірня за донат» проводяться щодня для заздалегідь сформованих груп. Також можна долучитися до збірної екскурсії, яка проводиться щопонеділка.